дистанції? 400 метрів. Відлік. 3, 2, 1. Погонь. Крим було повністю захоплено і взято під контроль Російською Федерацією. Нічого. Колись прийдуть нормальні. Я хочу вигнати цю наволоч з нашої землі. Снайперів не любить ніхто. Але не гвинтівка робить снайпера небезпечним, а його кмітливість та витримка. Хороша робота. Служу українському народові. Мій позивний – Ворон!